Друзі, привіт! Я Вікторія з команди Run Ukraine. І ми з вами знаходимося в селі Копилі Бучанського району. Це 50 кілометрів від Києва. На початку березня це село було місяць під окупацією росіян. По собі орки залишили 80 розбомблених будинків. Саме на їх відновлення ми з вами збираємо кошти під час забігу відновлення – етап Буча. Пішли подивимось один з таких будинків і як там зараз мешкають люди. Юль, доброго дня. Здрасте. Бігова ком'юніті до Run Ukraine до вас прийшли в гості. Де дах? Де дах будинку? Нема. Коли почалася війна і російські війська зайшли на територію України, ви де були? Тут були. Я була взагалі в Луганській області в гостях. І 24-го я вже верталася домой. І я от якраз вийшла, в 5 утра прибув поїзд в Київ на вокзал. І все, я просто не рискнула їхати домой, тому що я з малою, я думаю, куди їхати, просто куди. А скільки років ваші дочки? 5. Я год назад купила цей дом. Тобто ви тут вже рік? Да. Живете? Да. Покажете, що тут у вас? Що у вас тут було? Тут печка була і якби як кухня була. Тумбочки, стол тут стояв, тут стол, кухня висіла було. Тут кухня. Печку топила, там зал був, там у нас смолою спальня була, ми там спали. Оце ось все, що залишилось від залу, так? Да? Так. Скільки часу ви це все розбирали? Та до сих пор розбираємо. З тих пор, як приїхали, я не знаю. Потихоньку, да. Там все в саду. Згоріли воно, що вивозиться, що вноситься. Де ви зараз живете? Зараз в літній кухні. В літній кухні? В трьох. Так. Ви, ваша дочка і... В чотирьох. А, в чотирьох, так. Я, моя дочка і жінка, яка приїхала з Луганської області, і її внучка. Угу. Бо їм теж нема куди. Там вже ж окупували все повністю. А що вам кажуть будівельники? Що можна зробити з будинком? Лучше знести і новий построїти. Ну реально так і кажуть, якби, тому що, ну я ж кажу, на кришу підсчитували около 180 тисяч. Надо це просто, щоб накрити кришу. Тому що, а ще й стільки ж, мабуть, всередині нам. Все, що залишилось від спальні, Юлія. Тут я просто думала накрити просто цю спальню. Воно буде і менш затратно, і взагалі. І просто зробити двері туди. На літню кухню зробити. Так, так. Її утеплили, залили там пол, там нову печку зробили, щоб не диміло нічого. І просто, якби, щоб отак от було. Тут спальня, а там би вже я б собі кухню зробила. Ну, якби, я думаю, мені смолою би хватило з головою. Ну, бо все це робити, це мені страшно подумати просто.